Це ефір проекту «Говорить Великий Львів». Працюємо ми в нестандартних умовах. Як бачимо, нема в нас глядачів у студії, є глядачі в інтернеті. Нема в нашому розумінні традиційного пост-шоу, коли всі гості між собою дуже близько, до речі, перебувають і спілкуються. Напевно, зараз варто тримати такі дистанцію. Кілька завершальних слів за підсумками сьогоднішнього ефіру. Я так бачу, пан Мирний має що додати. Будь ласка. Насправді, та ж села лікарка, це ж якби дуже для мене цікаво. Чому експрес-тести не використовують, їх просто тримають, їх є 5 на всю лікарню, попробували тільки 2, всі решта люди просто чекають, напевно, що вони в задовільному стані і з ними не спішать. Не гарантії тримають, не дають 100%. Тримають для найважчих. Вони коректно. Хотів сказати, всі зуміли висловити свою точку зору саме по ОРДЛО, а мені, на жаль, не дали такої можливості. Я хочу сказати дуже просто. З терористами переговорів не ведуть. І якщо група людей, от ті люди, що там, Донецька, Луганська область, це терористи, захопили заручники. Окремі райони Донецької, Луганської області, з ними вести переговори не можна. Значить, їх треба ізолювати, відокремити, вести переговори зі Сполученими Штатами, з Росією про закінчення підтримки, з ким завгодно. Після того, як Україна, якщо ми не можемо зараз вирішити це питання, після того, як Україна вирішить питання по тому, що підтримка від Росії закінчиться, ми тоді будемо безпосередньо вирішувати питання з терористами. З терористами вести переговори неможливо. Це доказав Ізраїль успішно, це доказує Америка, це доказують будь-які інші країни, які є успішними в цьому світі. Як тільки ми, будь-яка країна, не тільки ми, і Молдова, і будь-які інші країни починають вести переговори з терористами, це закінчується втратою території, це закінчується втратою суб'єктності, тобто я людям поясню, тобто ти вже не керуєш своєю країною, а тобою керують, і тобі розказують, що ти робиш. Ти втрачаєш економіку, то фактично втрачаєш країну, і ти стаєш, як сказав російський прем'єр-міністр Столипін, нації, які втрачують свою історичну пам'ять, язик і територію, становляться удобренням, на які произростають другі, більш успішні нації. От я категорично проти цього. Дозвольте повернутися все-таки до коронавірусу. Останній доктор, досить кваліфікований, знаю особисто, велика шана і повага. Так ставалося в житті, що мої рідні в пані Томіле лікувалися, знаю особисто. Бачу, в якому вона сьогодні, скажімо, виробничому стані, в достатньо складному. Проблема сьогодні у Львівській області, що у нас немає де перевірити тестування. Відповідно, ми відправляємо до Києва, а це не 2 дні, на превеликий жаль, враховуючи те, що велика черга до Києва зі всіх областей, майже. Наприклад, Тернопіль має техніку для перевірки, Житомир має, Львів не має. Тобто не вкладання коштів в медицину раніше, сьогодні маємо наслідки. Тому є проблематика для того, що є запізнення щодо з'ясування, а це є 3 дні, людина, яка здала аналіз. Зрештою, франківську людина не дочекалася результатів. Власне, фактом встановили. Це є проблема вкладання коштів. Я не хочу нікого лякати, але ми просто мусимо це розуміти. І тут зараз говорять про те, що приватним клінікам дозволити робити ці тести швидше. Але це мають бути окремі приміщення. Розумієте, що інфекційне, це інфекційне захворювання. Тобто зробити те, що зробила Британія, Борис Джонсон. В кожній приватній клініці окремо виділене приміщення, спеціально обладнане з необхідними засобами безпеки. Але наші можновладці, підтримує пана Руслана. Вони ж думали, що він кашлянув, сів в літак і полетів, а виявляється, не полетів. От проблемка. А я вам хочу нагадати, що якщо у нас 620 ШВЛів, 620 ШВЛів, тобто штучна вентиляція легенів, то це ще для слабкої форми. А є ще апарати ЕКМО, які потрібні в важкій формі, при важкому захворюванні. Тобто зупиняються легені, зупиняється серце, і штучно кров насичується киснем через апарат. Клієнт підключається до апарата, який насичує кров киснем. Це найважчі варіанти, коли можна врятувати. А таких апаратів ЕКМО, за моєю інформацією, в Україні, по-моєму, 5. Так навіть на Верховну Раду не вистачить, не дай Боже, їм всім потрібно. Якщо я не помиляюсь, у Львові є, пан Руслан. Є один, але, зокрема, про те, що ми говоримо, апарати українського виробництва, які навіть не в порівнянні сьогодні з європейським рівнем стандартів,
які ми на рівень нижче ці апарати, про які ми говоримо, і про по їхню кількість. На превеликий жаль, сьогодні ми в досить скрутній ситуації, і про що я говорив на початку, ми запізнюємося, я говорю, як ми, як влада, постійно запізнюється в часі. Не можна в такий час, кризовий час, відтягувати ці можливості. Так, пізніше це можна буде зробити. Але починаючи від закупки, коли треба дуже максимально ефективно і швидко гроші взяти і купити, потім перевірити, чи правомірно, неправомірно покарати, чи якщо там хтось вкрав ті гроші. Але дуже швидко, тому що в світі не буває так, що ось хтось вам зробить ті апарати. Вони є, або їх вже хтось інший купив. Досвід Китаю показав. Один день, коли вони... ну, скажімо, влада не так вділа, кількість би загиблих було померлих набагато більше. Тому дуже активно реагувати. Микола Савельєв, але тут нам якраз от пишуть слушне запитання, а чого в Київ, а не в Тернопіль відправляють? Могли? Відверто кажучи, я не зовсім зрозумів з тими тестами, я довіряю Руслану, що це професійний лікар, там для когось тримають, очевидно, ті тести, для якихось більш складних випадків. Чому вони не 100% дають гарантії? Бо я знаю, що в Італії були випадки, коли людині ставили діагноз, що в неї коронавірус, потім цей діагноз виявлявся помилковим, навіть в Італії. Я думаю, експрес-тест. Експрес. Добре, експрес. А оці тести, які судовий сказав, що все це нормально, на тополі, на тополі все є. Експрес-тест. То вони чому не застосовуються? Вони не до кінця, вони недостовірно можуть показати. Не дуже точні, скажімо так. І їх є не дуже велика кількість насправді. То, що от зараз закупили для Львова, це дуже мало. Це неймовірно мало. Так скільки? 20 мало. Штук закупили? Це просто... для Львову, а для піару. Розумієте різницю? Ну, та я це знаю. Я знаю, Сергій Андрійович. Ну. Це просто обмаль. Я, наскільки розумію, спрес-тести потрібні. Ну, це той модель Сінгапуру чи Південної Кореї, де багатьох людей без ознак перевіряють. В Сінгапурі ні одного захворювання на коронавірус. Жодно. Я про Південну Корею так говорю, яка... А в Сінгапур дуже жорстко все там. Я перепутав з Тайванем, перепрошую. Так, з Сінгапур, Китай, там, в Тайвані. Оце спрес-тести для того, аби перевіряти масово велику кількість людей, для того, щоб потім і ця статистика, яку ми маємо, більше відповідала дійсності. Тому що ми справді не знаємо, скільки людей хворих на коронавірус і яка статистика смертності. Люди, сидіть вдома. Поки карантин, я вас прошу, сидіть вдома, всі себе цим убезпечимо, принаймні. Розумієте, зараз вже відбулося більше 100 мутацій зафіксованих, тому що це реально вірус природнього походження, більше 100 мутацій зафіксовано. Будь-який тест, він на певний тип, ви ж розумієте. Тобто людина може хворіти на коронавірус і тест не бачить. А може навпаки, не хворіти, а тест може показати. Тим більше, якщо експрес-тест. Про це теж треба пам'ятати. Пане Петро, а чи буде ще якась додаткова сесія Львівської міської ради? Збиралися минулого тижня. Що говорили? Чи як ви? Чи у вас канікули? Просто я от, думаю, я сьогодні буквально спілкувався з омбудсменом для бізнесменів, так як така посада є в нас. Він сказав, що вони готують програму підтримки малого і середнього бізнесу, як мінімум керівників фракції він хоче покликати, і щоб ми домовилися, щоб про проведення сесії, якщо ми ту програму погодимо. Але я би хотів все-таки вернутися до коронавірусу. Ми ж всі з вами почули запевнення президента, що в нас є до суботи, в нас в Україні буде 1 мільйон експрес-тестів. Чи я пропустив щось? Так, щось таке є цифри лунали. Ні, це все було. От 1 мільйон. В суботу має бути 1 мільйон експрес-тестів. Тобто післязавтра вони мають бути. Відповідно, понеділок, думаю, вони вже мають бути в кожному районному центрі. 1 мільйон, це на секундочку, це є одного з 50 можна привітати, з одного з 42. 40 можна привітати. Дозвольте зразу, пану Петру, якщо вже така ситуація, якщо у вас буде сесія, бо я не знаю, чи в обласній раді буде сесія. Ну, ми вже більше неформально спілкуємося. Ми вже в соцмережах спілкуємося. Тобто закон, який зараз ухвалено, так зване підтримку малого середнього бізнесу, насправді це практично вилучення з місцевого бюджету близько 13%. Тобто державна влада за рахунок місцевого бюджету каже, що ми будемо допомагати. Ну, якщо б це з державного бюджету було, я би центральну владу розумів. Ну, чому ви перекидаєте вирішення проблеми з чужої кишені, з місцевого бюджету? Це таке питання завжди було. Я знаю, було. Скільки є асоціація міст, здала свою негативну оцінку і заяву цьому закону, який вже є підписаний. Тому ви маєте можливість спілкуватися з бізнес-омбудсменом. І цю інформацію треба довести. Особливо невеликі міста, містечка, в яких вилучено, ну, до прикладу, з бюджету, відповідно до цього закону, з бюджету, наприклад, Трави Руської, буде вилучено 500 000. А в них весь бюджет там 19 мільйонів. І як?
І це підтримка малого бізнесу, центральна влада говорить. З центрального бюджету виймайте гроші, робіть секвестр бюджету загальнодержавно, вилучайте гроші і тоді закладайте не за рахунок. Секвестр бюджету. Національний банк випускає. Випускає цінні папери. А чого ви залазите в кишеню, умовно кажучи, місцевого бюджету? Мінфін випускає цінні папери, Національний банк викуповує. От тобі живі гроші. Ну, для чого? Я згоден, не треба залазити в бюджет. Але не треба секвестр. У нас і так бюджету нема. У нас, якщо порахувати на одну людину, скільки приходиться грошей, будемо плакати. Не треба нічого різати. Треба просто дати... Взяти ті механізми, які є у держави, але направити не на особисте збагачення, що є постійно, а направити на те, щоб вкинути ці гроші в суспільство. Вони бояться інфляції. Я тут обіцяла зачитувати запитання наших глядачів. Вони з нами спілкуються і от питають, скажіть, Великий Львів, чому ніяка країна не пред'являє претензії Китаю? Це взагалі можливо? Чому? Трамп пред'явив, а Китай сказав, що на Львів пацієнт був... США. Тобто це так на рівні пікіровки президентів і голови ЦК. При всій повазі до дописувача, справа в тому, що хороше, з точки зору людини, абсолютно нормальне питання. Але ж ви ж розумієте, що Китай тоді скаже, то знаєте що? А ми взагалі нічого казати не будемо. Як наша влада казала? Що у нас нема нічого. В усьому світі є, у нас нема. Розумієте? Тобто ми виявили перше, ми почали перше боротися, і ви ще нам будете якісь питання задавати. Зараз багато лікарів з Китаю їздить по всьому світу і передають свій досвід. І більше того, зараз люди, які повертаються з Європи в Китай, потрапляють вже на карантин, тому що в Китаї зараз більше бояться. Мало сьогодні того, купа людей хоче туди приїхати, щоб там відчувати себе в безпеці. На сьогодні на нашій роботі був такий, ну для мене випадок просто, нас охорона старший чоловік, йому вже 72 рік, і в нього високий тиск. Він позавчора пішов в лікарню, каже, прийміть. Вони кажуть, не можуть, в нас епідемія коронавірусу, ми боремося. І сьогодні вночі його забрали з інсульту. Тут, розумієте? Його не прийняла лікарня, сказала, у нас тут коронавірус, епідемія, прийдете через два дні. А через два дні його вже забрали, зараз на Тупольні лежить, неврологія, перше відділення паралізували і так далі. Тобто, може бути і така ситуація. Ми, от зараз я чую там вугом, жінка в важкому стані, в якої є онкологія, відповідно, коронавірус додався, і я думаю, з тих трьох, які померли, двоє мали якісь обов'язково супутні захворювання і так далі. І воно... Подивіться, бо я дивився пана Василя, це відео, воно півгодини, воно таке досить довге, але воно оптимістично. Лікар, який в нас був в скайпі. Він говорить про психосоматику, що це як в притчі, коли була притча, що мудрець виходив з міста і на зустріч йому смерть. Він каже, смерть, а ти по кого? По мене? Вона каже, ні, я твоє місто по тисячу людей. Потім він вертається, каже, а чому ти ж мала забрати тисячу людей, а ти забрала 5? Чому так? Він каже, я забрала тисячу, вона каже йому. А 4 тисячі померли від страху. Тому я думаю, що ми маємо бути просто всі насправді на позитиві. І, з одного. Розумієте, так. І притчі треба передачу почати. Ну, але це правда. Нам нагнітають, нам продають страх. Це теж, це вже інша історія. Це вже як історія в історії, розумієте? Знаєте, а з іншого боку, кожен має свою відповідальність відчувати на своєму місці. В мене знайомий медик, він живе на Сиху, йому 68 років. Він каже, я засинаю і раптом чую з мегафона. Всі, хто за 60 років помруть. Він каже, я думаю, мені 68, тобто я вже 8 років мав мер. Ви знаєте, я теж дивився це відео, є одна проблема. Хороша теорія, здорово, але це, ну, як це модно казати, хайп, це купа переглядів, це правильно, заряд позитивом. Але є одна проблема. Перші люди, які померли від коронавірусу, в яких легенів не було, але вони практично всі були з патологією, вони не знали, що у них коронавірус. Вони не могли своєму мозку дати команду на розширення альвеол, на розширення легенів і так далі. Вони не знали, що у них біда. А легенів у них не було. Розумієте? Тобто те, може, що... Може, вони просто боялися свого стану. Те, що теж шановний можливо. Лікар сказав, це правильно. Завжди людина... Знаєте, як правильні лікарі кажуть, що ти мені допоможи. Я тебе вилікую тоді, коли ти хочеш вилікуватися. От. Будь зі мною. І ми разом з тобою переможемо хворобу. Але теж, розумієте, ну... Не можна перетворювати серйозну проблему в те, що от давайте я рукою помашу, як чумак, баночки заряжу, і все буде хорошо. Ви на позитиві, все нормально. Якщо є чіткі речі, які треба розуміти. Вік, хронічні захворювання, не дай Боже онкологія, паління тютюну. Бо, ну, вибачте, я можу це в прямому ефірі казати? Можете. Просто я буду зараз казати шокуючі речі. Тому що от... Тільки без реклами і антиреклами.
Я взагалі був помічений в цьому. Я просто попереджаю, я попереджаю. Так от, я маю достатньо таку серйозну аналітику по Китаю. І від серйозних вірусологів, то 80% людей, чоловіків, старше 45 років, які палили, 80% людей, які попали в лікарню з коронавірусом, померли. От вони просто про це кажуть. Паління, вік, там ще було купу, розумієте? Тобто, тому я і спитав, чи варто це казати. Але оце все паління, вік, є негативні речі, які ти сам собі приносиш. І тому треба розуміти, що це реальна серйозна хвороба. В чому біда коронавірусу? Повторюся, в тому, що якщо вже він зачепив, то він б'є. І ми не бачимо. Ми бачимо 3 смерті від коронавірусу, але ми не бачимо там 20-30 смертей від грипу, які в той же час відбулось. Бо вже ніхто не слідкує ні за грипом, ні за інсультом, ні за інфарктами, ні за онкологією, ні за будь-якою іншою хворобою. За туберкульозом. Знаєте, якби ще... Ні за туберкульозом, всі, так. Невідомо, чи він ще й дає імунітет. Тобто, що ж не зрозуміло? Перехворів коронавірусом і ще знаходять людей, які... Я вам зразу кажу, від коронавірусу імунітету немає. Але організм уже, коли ознайомився з коронавірусом, ти ще 10 разів можеш зачепити, але ти можеш його навіть і не помітити. Ти просто будеш відчувати якусь слабкість, там день, два, три. Розумієте? Бо вже організм знає, як з ним боротися. Але тому що це не перший коронавірус, до речі. Їх уже було 5 чи 6. Я просто всі ці літери і цифри... З вами згідний, в грудні місяці дуже багато людей лежало 39-40 градусів, температура вдома відлежувалась 5-6 днів. Виходила, дуже важка форма грипу, пішов на роботу. Потім... Ні, так це не тільки цей саме корон-А. Тобто він же чому коронавірус? Корон-А-вірус. Це перша його назва. Але перед цим були такі ж віруси, коронавіруси, які мали інші літери, і вони роками були перед цим. Штами, організм, да? Так, організм уже його знає, в нього немає імунітету. Але він його знає і йому... То, можливо, Голландія і Швейцарія абсолютно праві, так? Може бути. Зрештою, побачимо, тому що маємо багато... Побачимо, можливо. Так, побачимо, звичайно. Бачите, от Великобританія, вони також начебто не закрилися, начебто все... Але метро закрили. Але метро сьогодні оп, і нова. Але зверніть увагу, наскільки вони грамотно все це зробили. Розумієте? Тому що це нація, по-перше, не але тільки Британія. Але в них візовий режим діє не постійно. Тільки Британія і Німеччина. От коли ви порівнюєте, Німеччина почала, ну, Італія, Іспанія, там зовсім інша політична культура. Це не тільки те, що люди збираються разом і там... Можливо, біженці теж. От, і не тільки біженці. Вони звикли не виконувати вимог влади. Вони звикли. В той же час, як Німеччина і Британія, звикли виконувати ті вимоги, які перед ними... А українці? І є самодисципліна. Та українці ще гірше, ніж італійці. Ви мене вибачте, але ви ж прекрасно знаєте, ми ніколи не будемо виконувати вимоги влади, якщо нам це не подобається. Ми знайдемо тисячі способів, як їх не виконати. А зараз такий час, що потрібно все ж таки дослухатися до влади. Ми в цій студії його також виконуємо, принаймні дуже старалися все це дотриматися, аби і самим берегти себе, і нашу команду, тому що для нас це важливо, і наші гості, які сюди прийшли. Ми насправді вам дякуємо, а будемо прощатися із нашою аудиторією і в Ютубі, і в Фейсбуці. Будьте здорові, бережіть себе, дотримуйтеся цих правил, вони не просто так. Давайте принаймні перевіримо їхню дію на собі. До зустрічі наступного тижня. Дякую. Нужно.